Вчора моя подруга похвалилася, що подарувала чоловіку Xbox на день народження. Я за них, звісно, була рада, але щось не сходилось. Зарплата в неї не така велика, та й відкладати вона ніколи не вміла. Я вже думала, чи вона зайнялася хендмейдом, чи підробітку знайшла, а може навіть OnlyFans, та ні. Все виявилося простіше. Сьогодні прийшла засмучена та каже, а мій таки помітив, що з його заначки на ремонт автівки зникло 30 тисяч. Моя молодша сестра марнотрата. Гроші в її гаманці ніколи не затримуються. Наближалося її день народження, і вона захотіла зробити собі цікаве фарбування волосся у відомого перукаря-колориста. Але їх добре так не вистачало грошей. Я запропонувала додати суму, що бракує, але це буде як подарунок на день народження. Вона радісно погодилася, ми так і зробили. Але от настав її день народження, і я прийшла чисто з символічним подарунком, а саме тортиком. Коли вона це побачила, відреагувала незадоволеним лицем. Оце і все. Також приєдналася мама, я їй нагадала про нашу домовленість, а вона сказала, що я просто жлобяра.